вечора вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталі Якобсон. На початку випуску стисло про головні події дня. Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївська ТЕЦ поки що не отримали лімітів на газ. Про це керівники теплогенеруючих компаній відзвітували під час засідання штабу із підготовки до опалювального сезону. Миколаївці активно здають кров для постраждалих пасажирів маршрутки. Частина з даної крові вже від сьогодні надійде до лікувальних закладів Миколаєва, де наразі перебувають постраждалі в ДТП. В обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація книги «Король Батерфляю», присвячена легендарному спортсмену і нашому видатному земляку Семену Бойченку. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні миколаївський міський голова скликав штаб із підготовки до опалювального сезону. Щодо готовності Миколаєва до пуску тепла, перед Юрієм Гранатуровим звітували усі служби міста, голови районів і представники теплогенеруючих компаній. Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївська ТЕЦ поки що не отримали ліміти на газ. Така ситуація виникла через борги підприємства теплоенерго за спожите блакитне паливо. Про це йдеться в листі Нафтогазу. Сума боргу складає 31,5 мільйон гривень. ТЕЦ накопичила боргів на 800 тисяч. Підприємство також не має підтвердження на отримання лімітів. В той же час усі 109 міських котелень до пуску тепла готові. Мы снизу на пятом месте по Украине по задолженности. Практически у нас она минимальная по сравнению с другими городами. Так как у вас очень много котельных, в отличие от ТЭС, под персональную вашу ответственность, я вам даю 3 дня для того, чтобы получить четкую, понятную нам всем информацию по подготовке запуска, по нажатию кнопки. Юрій Гранатуров дав доручення керівництву Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївській ТЕЦ підготувати листи на Кабмін і профільне міністерство від його імені та від імені губернатора Вадима Мєрікова щодо визначення лімітів на газ. Ви знаєте, що згідно діючого законодавства тепло пускається при середній температурі плюс 8 градусів в течение 3 суток. От-от вийде постановлення Кабінету міністра, в якому буде указано, як, де и по каким параметрам мы будем на него тоже опираться, будет осуществляться пуск тепла. До опалювального сезону готові садочки та школи міста, а також заклади культури і охорони здоров'я. 27 власних систем опалення готових, 27 бойлерів готових, 7, 35 елеваторних вузлів, 35 підготовлені до опалювального сезону. Згідно з програмою розвитку Миколаєва, до 2020 року на всі будинки міста мають встановити прилади обліку теплової енергії. На даний час цей процес триває згідно з планом. По департаменту ЖКХ заплановано 131 прибор учету, із них підготовчих робіт виконано на 114 об'єктах, встановлено 31 прибор. Кожну п'ятницю проводимо совещання, ми взяли себе за обов'язки. Будемо стремитися виконати до отопительного сезону всі ці прибори встановити. У вівторок відбудеться пробне прокачування теплових мереж міста. І це стане останнім кроком у підготовці Миколаєва до опалювального сезону. Наталі Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом проголосований за основу законопроект про зниження рентної плати за видобуток газу лобіює інтереси газових олігархів і є прямим ударом по малозабезпеченим громадянам, які отримують субсидії. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні міжвідомчої робочої групи з питань надання субсидій. Глава уряду зазначив, що вже 3,3 мільйона домогосподарств України вже отримали субсидії. Однак виникла серйозна проблема. Верховна Рада проголосувала за основу законопроект про зниження рентної плати за газ, але не за той, що вніс її на розгляд уряд України. Арсеній Яценюк наголосив, що відповідно до проголосованого за основу проекту закону, парламент пропонує знизити ренту для підприємств з так званою спільною діяльністю з 70% до трохи більше 20%. Ми з боями добились того, щоб на початку поточного року оподаткувати ренту для спільної діяльності і підняти її до 70%, щоб витягнути наддоходи з кишень газових олігархів. І сьогодні нежданно-негадано знайшлось 228 голосів з 5-ї спроби голосування, щоб прийняти цей закон в першому читанні.
Глава уряду підкреслив, що зниження ренти для так званої спільної діяльності, так і для компанії «Укргазвидобування» стане прямим ударом по малозабезпечених громадянах. На думку прем'єр-міністра, це зроблено умисно перед виборами для того, щоб підірвати програму надання субсидій. Я не дам підірвати систему субсидій. Це 24,5 мільярда гривень, які надходять саме безпосередньо від ренти. Якщо хтось хоче ці гроші забрати у бідних людей і назад повернути газовим олігархам, то в мене є повний список прізвищ, хто за цим стоїть і хто в парламенті розносить гроші за прийняття такого закону. Арсеній Яценюк звернувся до президента України, щоб він вплинув на свою фракцію, аби не підривати основну реформу в країні – реформу газового сектору і забезпечення громадян України субсидіями. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А ще відтепер порядок призначення та надання субсидій в Україні спрощений. У вересні уряд затвердив відповідну постанову, тому всі структурні підрозділи Міністерства праці та соціального захисту населення на місцях працюють із урахуванням відповідних змін. Серед найголовніших змін – спрощення системи декларування доходів бажаючих отримати субсидію. З вересня цього року за різних обставин громадяни можуть охоплювати цим документом останні півроку або навіть 3 місяці. До того ж, для оформлення субсидій необхідно надати лише 2 документи – заявку на оформлення такої допомоги та, власне, декларацію про доходи. Всі інші довідки установи соціального захисту населення, інформацію про тих людей, які звернули за призначенням субсидій, збирають самі. Спрощення торкнулись і процедури надання субсидій учасникам антитерористичної операції та членам їх сімей. Окрім цього, при розрахунку відшкодування комунальних послуг не враховується грошове забезпечення під час служби у гарячій точці, будь-які соціальні виплати та фінансову допомогу від держави та благодійних організацій. Я думаю, що багато людей, які зможуть скористатися таким правом на призначення субсидій. Наразі, за офіційними даними, відшкодування коштів за комунальні послуги в області оформило трохи менше 95 тисяч сімей. І хоча це майже в 5 разів більше, ніж минулого року, працівники Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації зазначають, що ця цифра катастрофічно мала. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці активно здають кров для постраждалих пасажирів маршрутки. Напередодні вантажівка протаранила мікроавтобус, 2 молоді жінки загинули на місці аварії. Більше 10 травмовані. У вкрай важкому стані досі залишається 3 людей. Від ранку біля Миколаївської обласної станції переливання крові людно, небайдужі до чужого горя містяни, прийшли здати кров на потреби травмованих в дорожньо-транспортній пригоді. Хтось відпросився з роботи, хтось у власний вихідний зголосилися допомогти. Зазвонились, хто вихідний, всі зібрались, приїхали на станцію, допомогти людям. Тут треба допомогти, тому що вважаю, що обов'язок кожного громадянина, який має допомогти людям, щоб не було таких случаїв. За годину роботи медзакладу на добровільну здачу крові вже записалося близько 100 миколаївців. Я теж їздю в маршрутках і мало ли, що може статися завтра зі мною. Менеджер з продажів Сергій Місюк спеціально відпросився сьогодні з роботи. Хлопець побачив оголошення у соціальних мережах. Кров здає вдруге в житті. Своїм чинкам не хизується. Каже, це обов'язок кожної людини. Я здоров і можу здати кров, і тут є остра необхідність в донорах, тому я вечором підготувався до донорства, і утром я вже тут. Медики і такій кількості донорів раді. Сама процедура забору крові недовго тривала та безболісна. До того ж залучається до благородної справи. Ми збираємося зараз кров для того, щоб розділити на компоненти і видати в лечебное учреждение эритроциты, нуждаемся в переливании, а плазму мы будем хранить в течение 1,5 года. И после этого только выдадим. Поэтому это пополнение банка крови. Частина зібраної крові вже від сьогодні надійде до лікувальних закладів Миколаєва, де наразі перебувають постраждалі в ДТП. Інша після ретельної перевірки буде перероблена на компоненти. Добровільна здача крові триватиме до кінця тижня. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Відсьогодні у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 почав роботу новий флюорографічний кабінет із сучасним обладнанням. На відкритті побували і наші кореспонденти. Новий флюорограф став вагомим придбанням для Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. На його придбання з місцевого бюджету було виділено 1 мільйон 240 тисяч гривень. Апарат – українського виробництва фірми «Квант». Як розповідають медики, на даний час ця техніка має високий якісний рівень та відповідає міжнародним стандартам. Купили для поліклініки, яка обслуговує 150 тисяч жителів, сучасніше, дуже удобне, дуже точне, дуже якісне діагностичне обладнання. Це так крайне важливо для профілактики туберкульозу, для своєчасного обнаруження рака легких, для інших захворювань. Крім крупного обладнання, як сьогодні ви бачили, тут ще центр приобрел тоже немаловажные, но стерилизаторы, автоклавы, там поликлиника укрепляет и свою материально-техническую базу. Новий флюорограф має значні переваги. Краща якість зображення, окремий пульт управління апаратом, голосовий зв'язок лаборанта з пацієнтом, відеоспостереження тощо. Після проведення дозиметричних замірів встановлено, що променеве навантаження нового флюорографу значно нижче за попередній. Відтепер процедура займає не більше 30 секунд. Флюорограф приобретен для всього Ленінського району, а це около 140 тисяч населення. Тому це дуже важливо, дуже потрібно. І обслідування у нас, як і всі інші в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, обслідування всі проводяться безплатно. Проводились і будуть проводитися. За словами Тамари Дубінець, новий флюорограф значно скоротить час прийому пацієнтів та підвищить якість надаваної медичної послуги. Відтепер флюорографічний кабінет зможе приймати до 200 осіб за один робочий день. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Місто Первомайськ знову фігурує у передвиборчому скандалі. Цього разу це стосується реєстрації кандидатів у міські голови, а саме чинного мера Людмили Дромашко. 5 жовтня її було зареєстровано кандидатом на посаду міського голови Первомайська. Чи законно це? Трохи перед історією. 30 вересня, в останній день реєстрації кандидатів, виборча комісія міста Первомайськ цілком обґрунтовано відмовила Людмилі Дромашко в реєстрації. Причина, згідно з документами, наданими до ТВК, потенційна кандидатка є керівником районного осередку партії регіонів, а от балотуватись бажає від політичної сили «Наш край». Первомайський міський суд зобов'язав виборчу комісію повторно розглянути заяву Дромашко про реєстрацію. Вопреки всім законам, а в частності порушуючи закон про вибори, наша територіальна виборча комісія проголосувала за те, щоб затвердити кандидатом на міського голову Дромашко Людмилу Григорівну. Пройшли всі сроки, пройшли всі временні сроки. Чотири рази Людмилі Дромашко відмовляли в реєстрації. Однак, за словами члена Первомайської ТВК Валерія Капралова, з кожним разом голосів «за» ставало більше. Хоча, згідно з виборчим законодавством, одне й те ж питання повторно на розгляд не ставиться. Закон України про вибори було порушено ще не раз. Голова комісії своїм рішенням, єдиновласно, значить, приймає і відправляє ходатайство в суд, що комісія приймати участь в судебних розбирательствах не буде. Тобто, мнення, крім його мнення, більше немає. Ніхто не зібрав комісію, ніхто не спросив о том, будемо участвувати, не будемо участвувати. Мало того, в итоге проголосували, що навіть на це рішення не буде подаватися апеляція. Як результат, 5 жовтня Людмила Дромашко була зареєстрована кандидатом на посаду міського голови Первомайська від партії «Наш край». А цей район Миколаївщини знову відзначився упередженим виборчим процесом, як це було 2012 року. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відбулася виставка-конференція з питань ведення фермерського підприємництва. Аграрії Півдня України мали нагоду зустрітися із практиками галузі фермерства і отримати актуальну інформацію із земельних та фінансових питань.
Сьогоднішні фермери, дрібні та середні товаровиробники, постачальники сільгоспродукції на полиці наших магазинів і супермаркетів нині зустрічаються з чималими труднощами у своїй діяльності. Нестабільність в економіці позначається на агросекторі, у ціні насіннєвого матеріалу, добрив та енергоносіїв і, як наслідок, на остаточній вартості продукції. Нестача оборотних коштів, невигідні кредити, труднощі зі збутом і низькі закупівельні ціни на сільгоспродукцію, проблеми з виходом на зовнішні ринки, наскільки можливо вести фермерський бізнес в таких умовах. Дієвими алгоритмами ділилися гості виставки і конференції «Фермерське підприємництво 2015». У нас кожен раз нова тема, новий напрям конференції розглядається. Це пов'язано з тим, що у нас є деякий досвід роботи з фермерськими господарствами, з дрібними виробниками, і ми вже знаємо питання, які їх турбують. Тобто їх турбують питання організації бізнесу, питання ведення бізнесу, агрономічні питання, які вже розглядалися. Звичайно, ми йдемо від потреб виробників у всі наші конференції. На порядку денному – проблеми та перспективи діяльності малих та середніх підприємств. Питання впровадження ринку землі і вплив його на діяльність малих фермерських господарств. Інновації та інвестиції в цей бізнес. Сертифікація та стандарти сільськогосподарської продукції. Одне з найбільш обговорюваних питань – земельне. Наскільки я розумію, міжнародні організації, які допомагають Україні реформуватися, вони, в принципі, підталкивають наше правительство к тому, что надо мораторий снимать. Но вопрос этот электорально очень невыгодный, и вряд ли какая-то из политических сил на сегодня решится отменить мораторий. Не оминули увагою і шляхи фінансової допомоги аграріям. Світовий досвід доводить, за великим рахунком, це дотована галузь в усьому світі. Європейські фермери отримують величезну, за нашими мірками, допомогу від держави, але не всі. Защитить, поддержать мелких никто не пытается. То есть это как бы их личное дело, это их личные проблемы. Они должны стремиться быть конкурентоспособными. Мне кажется, не следует ожидать того, что государство или кто бы то ни было будет стараться держать на плаву хозяйство, если это хозяйство не рентабельно, если оно просто не жизнеспособно. Українським аграріям підтримка держави необхідна. Якщо наше государство Україна хоче присутствувати на, скажімо так, глобальній економіці і щоб бути конкурентоспособною з державою, то, звісно, вона має підтримувати своє виробництво. Більшість проблем сучасних фермерів могли бути б вирішені спільно за умов об'єднання зусиль. Николаївська, Херсонська, Одеська – це іменно как бы, вот, всегда були там, де більше всього производилось овощей. І ми втрачаємо, я говорю, ми втрачали не тільки свої внешні ринки, привичні для нас, але ми вже втрачаємо і свій ринок. І це дуже опасно. І вирішити це можна, звісно, тільки коли ми об'єднімося. Цим заходом інформаційна компанія «Інфоіндустрія» закрила цьогорічний цикл освітніх конференцій для аграріїв Півдня України. Тим не менше, вже ведеться розробка програм подібних заходів на наступний рік. Організатори обіцяють тримати актуальні питання агровиробництва в полі зору. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І знов повертаємось до Миколаєва, де триває 9-й театральний фестиваль «Homo Ludens». Ми продовжуємо вести своєрідний щоденник фестивалю і далі йтиметься про Дніпропетровський молодіжний театр «Віримо», який запропонував власну інтерпретацію трагікомедії в двох діях «Доходне місто» Олександра Островського у постановці художнього керівника колективу. З року в рік театральний фестиваль «Homo Ludens» підростає і змінюється. Вп'яте гостями форуму стали артисти Дніпропетровського драматичного молодіжного театру «Віримо». Як правило, вони привозять до Миколаєва неординарні роботи. Кожен рік їх приглашає, ми отримуємо якийсь сюрприз. В дуже хорошому сенсі цього слова – творчий сюрприз. Власне, так сталося і цього разу. Миколаївський глядач побачив п'єсу Островського «Доходне місто» у дещо інтерпретованій на сучасний лад постановці художнього керівника Дніпропетровського драматичного молодіжного театру «Віримо» Володимира Петренка. Є великий кусок із п'єси Островського, який ми вибросили, де чиновники от в цьому кабаке сидять і розсуждають про те, що має бути міра в тому, як ти береш, у кого ти береш, і взяти, і не обидіти людину. Тобто я вважаю, що сьогодні цієї міри немає. Тому ми довели цю черту, мабуть, до якогось дна.
Як у глядачів, так і у членів основного і альтернативного журі робота викликала подвійні почуття. З одного боку, професійний режисер та його артисти використали прийом постійного тримання публіки у напрузі. На сцені весь час щось відбувалось. З іншого боку, експертам здалося, що художній керівник все-таки спростив завдання акторам. Меня не устроило то, что взята была классическая пьеса, которая давала очень много возможностей и психологическая игра, все. Режиссер сильно упростил задачу, и он взял ориентацию на то, чтобы сделать чисто внешний такой спектакль. Вот, и актеры не имели возможности расти как актеры на этом материале, а Островский такую возможность давал. Тонкое восприятие и современные вставочки, они дают спектаклю новую жизнь, новое восприятие спектакля, новое прочтение материала. Прем'єра вистави відбулася у квітні 2003-го. З того моменту виконавці головних ролей дещо змінились. Члени журі відзначили творче зростання Івана Вуличного, Олени Манжелей, Тараса Шевченка, Олексія Хільського, Марії Пашкурової, акторську гру та хореографію Олени Рябулової і сценографію Марії Ткаченко. Павло Москальов, Андрій Заворотній, Сергій Єрмаков, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Живопис, валяння з вовни, ліплення, різьблення по дереву, аплікація, шкіряна пластика – це далеко не повний перелік хобі миколаївських вчителів. До їх професійного свята в Миколаївському муніципальному виставковому залі відкрилась експозиція «Україна – єдина країна». До експозиції увійшло понад 500 робіт миколаївських вчителів. Всі вони виконані у найрізноманітніших техніках. Тут немає жодного творчого доробку, який повторювався би манерою чи способом подачі. Найрізноманітніші види декоративного прикладного мистецтва гармонійно доповнюють всі можливі стилі художнього письма. На думку організаторів виставки, миколаївські освітяни з такими талантами заслуговують поваги. Тому що лише творчий вчитель, обдарований вчитель, здібний, може виховати творчу особистість. Відзначили організатори і вміння вчителів знаходити час на самовираження. Яскравий приклад – представники дитячого центру Корабельного району. Половина робіт – це завучі школ, люди, які дуже загружені в своїй діяльності і, тим не менше, створюють такі шедеври. Виставка триватиме до 24 жовтня. Подивитись на творчий доробок миколаївських освітян матимуть змогу усі охочі. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. «Король батерфляю» – книгу з такою назвою презентували в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Присвячено її легендарному спортсмену, нашому видатному земляку Семену Бойченку та військовим плавцям морського спецназу. Художньо-документальне україномовне видання про Семена Бойченка, яке побачило світ цього року, має невеликий наклад – 300 екземплярів. У 2012 році до 100-річчя славетного плавця ця книга вийшла російською мовою. Її автор – Борис Білик, ветеран спорту, координатор клубу сплавання імені Семена Бойченка в Баштанці, розповів, що ідея створити таку книгу виникла давно. Видано її за підтримки народного депутата України Андрія Вадатурського. Копітка робота авторів тривала 42 роки. Тут вміщено документальні матеріали, фотографії, спогади тих, хто знав Семена Бойченка особисто, його родини. Бойченко пішов із життя неперевершеним. Його результати плавання з 35 по 53 рік були недоступні ні одному плавцю світу. Якщо взяти 20-разового олімпійського чемпіона Майкла Фелпса, американця, то його результати простояли 5 років і 6 місяців, а Бойченка – 19 років. Знаменитим плавцем, уродженцем Баштанщини, може пишатись не лише Миколаївщина, а й вся Україна. Королем батерфляю Семена Бойченка назвали французи, коли в 1937 році він перевершив світовий рекорд на 2,1 долі секунди і за 13 років встановив 111 інших рекордів сплавання. Бойченка по 80-й рік, він ще був як ворог народу в нас. То, що 58 стаття, це антирадянська пропаганда і агітація, це вона, у нас в районі таких було 60 чоловік, які вважалися як ворогами. Він приїжджав, а його не зустрічали. А потім ми кинулись з запізненням, а зараз хочемо відродити пам'ять про нього.
Семен Бойченко – вихованець Чорноморського військово-морського флоту, де під час служби і проявився його талант. А флоту без плавання не буває, говорять військовослужбовці морського центру спецпризначення і беруть участь у змаганнях з плавання імені Бойченка, продовжуючи славетні традиції. Один з розділів книги присвячений військовим плавцям спецназу, у тому числі тим, які загинули в антитерористичній операції на сході нашої держави. Збирали підписи. Відправляли книгу і в сектора зони проведення антитерористичної операції, також хто після ротації знаходився в часті. Саме цей екземпляр книги разом з прапором військово-морських сил було передано на зберігання до краєзнавчого музею. Крім того, Борис Білик у співавторстві з Тетяною Гриненко презентував ще одну книгу «По нім дзвонить колокол» – документально-історичне видання з історії кінного спорту. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних вам особисто звісток. До зустрічі!